Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко, і якщо ви слідкуєте за моєю діяльністю, то маєте знати, що на мене було скоєно 3 напади на замовлення в Одесі у 2018 році, і найрезонанснішим, найгучнішим став саме третій напад, тому що я захистив своє життя та здоров'я, захистився від двох найманців, які йшли мене вбивати, і один із них внаслідок цього загинув. Одразу ж після того купа проросійських виродків, регіоналів і їм подібних стали кричати, що це нібито я сам напав на своїх нападників. А вже ж вони просто гуляли вночі без мобільних телефонів біля мого дому, а я просто так взяв на них і напав. Це доводить Стерненко, який вбив двох людей і якого ніяк не можуть посадити у в'язницю. Навіть Служба безпеки України під тиском Ірини Венедіктової та Арсена Авакова і за погодженням із Володимиром Зеленським повідомила мені про підозру у тому, що я напав на свого нападника. Але і так це підозра. При цьому ніхто не шукає ані замовників, ані організаторів, ані посередників у цьому нападі, і навіть ніхто не шукає виконавця. Тому що іще один виконавець цього нападу, крім того, який загинув, Олександр Ісайкул, іще в березні 2019 року втік з України. Точніше, йому дозволили втекти. Він втік і не повертається. Його інтереси захищає Андрій Портнов, його купа адвокатів і уже заступник голови Офісу Президента Татаров. Зараз вже заступник керівника Офісу Президента України в прохальній частині пише, що просить терміново скласти та оголосити Стерненку підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 263, тобто носіння холодної зброї, і замах на умисне вбивство двох осіб і умисне вбивство однієї особи. Так ось я ознайомився із матеріалами кримінального провадження проти мене, і там є декілька допитів мого нападника Ісайкула і слідчих експериментів за його участі. І ці допити тільки підтверджують те, що він мав плани на мене напасти. Не забувайте про підписку на канал і поширте це відео в соціальних мережах, тому що воно буде здатне закрити рота усім пропагандистам. І почнемо! Я встретился с Ваней. Давайте начнем с того, во сколько вы с ним встретились, как вы приехали в Одессу и откуда? Точно не помню, часов 10. Олександр Ісайкул розповідає, що він зустрівся зі своїм спільником, з другим нападником на мене, Іваном Кузнєцовим, десь о 10-й, о пів на 10-ту вечора. Але трошки пізніше, коли його допитували іще раз, він уже почав говорити зовсім інше. 24-го. Спочатку він каже, що зустрівся зі спільником о 10-й, а потім говорить, що о 5-й. Усього лише якісь 5 годин різниці. До якого міста ви доїхали? Де ви повинні були зустрітися з Іваном? Армійська. Армійська? Більш точно, можете місто? Трамвайна остановка там була. Пізніше він змінив показання і про місце зустрічі. Зустрітились ми в парку возле Сігетського парку. Цікавим є й пояснення, чому Ісайкул зустрічався зі спільником по нападу на мене Кузнєцовим. Ви з ним накануні перед зустрічі зазванювалися? Вони зазвонювалися, мені сказали. Вони йому сказали. Вони – це співорганізатори нападу Віталій Посувайло та Олександр Подобєдов, які досі знаходяться на волі, мешкають в Одесі та продовжують займатися криміналом. Ще на наступний день після нападу на мене поліція, а потім і СБУ знали, хто організатори, знають і зараз, хто організатори нападу на мене, але абсолютно нічого не роблять для того, щоб їх покарати. Тому що навіщо карати взагалі організаторів замовних вбивств чи нападів, якщо можна покарати того, хто себе захищає? Далі, що відбувалося? Ви прибули на місце зустрічі. Що відбувалося далі?
Мы посидели, поговорили, я ему все объяснил на остановке первой. Сколько примерно времени вы находились на остановке? Пошли, хотели попить кофе где-то. Кофе будешь пить? Это ваших рук? Кофе будешь пить? Потом пошли, хотели попить кофе где-то в присутствии денег. На першому допиті Ісайкул каже, що йому сказали приїхати, посидіти на зупинці, зустрітись з Іваном Кузнєцовим. Просто так він приїхав, посидів, а потім вони вирішили піти пошукати, де випити кави або чаю. Дуже переконливо, тобто двоє людей без мобільних телефонів їдуть в чуже місто вночі посидіти на зупинці громадського транспорту, а потім на них нападаю я. Стерненко, знаменитий руководитель, убивший людей, просто убивший, ну це в Африці навіть такого бути не може, убивший людей. Під час наступного допиту у Ісайкула знову змінилась версія, навіщо він зустрічався із Кузнєцовим. Зустрічались обсудити роботу Коблєва. Вони спочатку відказали. Потом мы поехали в Макдональдс, покушали, после Макдональдса поехали на трассу здоровья. Вот. На трассе здоровья он мне сказал, что хочет работать, пока, чтобы я не говорил, ну, другу его, Саше. Вот. И потом, когда мы прогуляемся, я тебе все скажу. Вот. Ну, после трассы здоровья мы вернулись в парк туда, вот, и подали друг другу руки, как бы разошлись по-разному. Мы с вами пошли гулять, а ребята разъехались. Вони потім просто гуляли, а я на них просто так напав. Мы прошлись, там посидели на лавочке, потом пошли, он меня привел там по дворам, да, на 13-ю станцию, ну, мы сидели, ждали там на остановке. Перед тим, як я зухвало напав на своїх нападників, вони просто пішли на трамвайну зупинку в спальному районі невідомого міста без мобільних телефонів, щоб там посидіти, і, як виявляється, вже вони там чекали, поки до них приїдуть ще якісь ребята. Ну, ніхто не приїхав, ми подождали ще час где-то. Зверніть увагу, як Ісайкул одночасно із адвокатом починає терти своє обличчя, що може означати, що вони просто-напросто брешуть. Ну, ніхто не приїхав, ми подождали ще час где-то. Скільки часу ви знаходились на остановці? Не знаю, часа пол. З відчуттям часу у Ісайкула потім також стались проблеми. Це з Ваней сиділи, ми часа два, але ми далі. З якої години? З 9 з полуслова було. До якої? Точно сказати не можу, то до 11. А тепер вся правда про те, як я напав на своїх нападників. Далі ми пішли по дворам, вдоль дому, і йшов этот парень з дівчиною. Він йшов з сумкою. Ми проходили мимо, мені ударили по животу. Саме так все і було. Я йду зі своєю дівчиною, бачу 20 метрів до мого під'їзду і думаю, о, нападу я на двох биків, які більші за мене. Ваня теж не давай підемо куп'ємо води, і чаю куп'ємо. Ну і ми пішли по дворам, і якраз переулки по дворах пройшла зустріч. Вони йшли на навстрічу, виходить. Вони теж рухались? Так, да, вони йшли на навстрічу. Ви звичайно ходьби йшли, чи може швидше рухались? Ні, йшли обично. А Стерненко як рухався? Теж обично йшли. А в момент вашої зустрічі хтось прискорився, зупинився, може? Ну, ніхто. Я йшов, так йшов просто. Я повернувся, от, і з подсумки вдарив ножом. Оце був дуже важливий момент. Нападник сам каже, що я йшов спокійно і не робив ніяких різких рухів, що тільки свідчить про те, що я мав намір дійти до себе додому і ні на кого точно не збирався нападати. Але Портнову, Шарію, Дубінському, Бужанському, Киві і Ірині Венедіктовій, звісно, видніше. Вони почали смішатися от сюди. От здесь вони почали смішатися от сюди.
І ще одна важлива деталь. Коли я побачив, що на мене йдуть мої нападники, то я намагався навпаки збільшити між нами дистанцію. Я намагався відійти в бік, щоб коли вони йшли повз мене, то вони пройшли і не мали можливості швидко на мене напасти. Але коли ми із ними порівнялись, то вони буквально дуже різко скоротили дистанцію. А те, що я відходив у бік, тільки свідчить про те, що я не хотів ніякого нападу, не хотів ніякого конфлікту. І сам нападник про це говорить. Вони йшли в боку в бочні, і тут по проїжджій часу у нас розключався сюди. Далі стає іще цікавіше. Він йшов з сумкою. Ми проходили, і він сильно відійшов, побачив, Ваня в воду пішов. Увидел, что это такое, я пытался их ударить, но в отмазку не дал. И Ваня пошел на него, и он его тыкать вот здесь начал. Давайте змоделюємо. Ви двоє хлопців, друзів, які приїхали в чуже місто без мобільних телефонів, просто посидіти на зупинці, почекати ребят, а потім просто піти десь вночі у спальному районі чужого міста, попити чаю або кави. Ви йдете, і тут на вас нападає хлопець, який йде додому до себе із дівчиною, і він на вас нападає, звісно ж, з ножем. І коли він напав уже на одного з вас, що ви будете робити? Ви будете тікати, чи, можливо, ви будете якось відбиватись, чи ще щось? Кузнєцов, за показаннями Ісайкула, коли я почав нападати на своїх нападників, він на мене кинувся і почав на мене швидко йти. Це теж дуже логічний крок. От якщо на тебе нападає якийсь серйозний психопат з ножем, перше, що треба зробити, це піти, звісно ж, до нього поближче. Ви не пам'ятаєте? Я убіжав, чесно. Нападник Ісайкул сам говорить, що він не бачив, як саме поранення отримував Іван Кузнєцов. Але за пару місяців він раптово усе згадав. Я коли відійшов, увидів, що Ваню вдарив у живот, два рази усунув. Или так скользящий он нанес, ну, вот, такое движение у меня получилось. А потом на основе этих брехливых показаний мені повідомили про підозру. По Стерненко підозра буде в будь-якому разі. Ісайкул та Кузнєцов були професійними спортсменами. Перший є майстром спорту по боксу і тренував дітей та навіть розповідав, що він був спаринг-партнером Василя Ломаченка. Кузнєцов, у свою чергу, займався бойовим самбо. В принципі, їм навіть ніяка зброя не потрібна була для того, щоб мене забити там просто на місці, особливо враховуючи, що я вдвічі менший за кожного із них. Але тим не менш, скоріш за все, саме Ісайкул іще й дістав ножа і розрізав мені руку у трьох місцях. Так ось адвокат Ісайкула розповідав, що Ісайкул і Кузнєцов не могли на мене напасти саме тому, що вони були професійними спортсменами. Скажіть, будь ласка, от якщо б ви планували нападіння, був ли шанс у Стерненка нанести вам удар? Я думаю, на шансы было. Я почему спрашиваю, пан следователь? В материалах дела есть документы, подтверждающие его серьезную спортивную подготовку, его успехи в области бокса. В связи с этим у меня вот как раз такой вопрос. То есть была ли возможность? Ну, не было два спортсмена. Я думаю, если бы хотели, шансов, по-моему, было. Якби вони хотіли на мене напасти, то шансів вижити у мене не було б. Але вони, звісно ж, нападати не хотіли. Це я йшов додому зі своєю дівчиною, тримав у руці пакет із кефіром та молоком і просто так підступно напав на двох ребят. Ви питались нанести йому удари, защищаєте? Так, там жена почала пригати. Жена почала пригати, це він каже про мою дівчину. Я йшов додому зі своєю дівчиною Наталею. І вони чудово бачили, що я йду не сам. Вони це бачили і цілеспрямовано на мене напали. В момент нанесення ударів, де знаходилась дівчина і... Вона йшла з ним за руку, з лівої сторони. Шли собі по дорогі, нам навстречу йшли парень з дівчиною. І от, коли ми мимо проходили, ми з-під сумки достав нож ударив. Ну так, вони за руку йшли.
Коли ти хочеш на когось напасти, то ти, звісно ж, будеш тримати у цей момент свою дівчину за руку. Ось так, а не за руку шли. Пізніше я ще опублікую відео допитів організаторів нападу, які безпосередньо давали вказівки оцим двом на мене напасти. Так що, нагадаю, підпишіться для того, щоб нічого не пропустити, і поширте це відео. Це дуже і дуже важливо у боротьбі проти брехні. А поки що на цьому все. І я хочу вам сказати єдину річ, друзі. Ось отакого Ісайкула і його спільника Кузнєцова, саме оцих тітушок, які за $1000 йдуть вбивати інших людей, сьогодні захищає Арсен Аваков, Іван Баканов, Ірина Венедіктова, а значить і особисто Володимир Зеленський. Володимир Зеленський не гарант конституційних прав та свобод громадян України. Він покровитель тітушок, найманців та вбивць.